Низка змін чекає на ВПО у 2024 році, зокрема, щодо принципу виплат. Уряд прийняв постанову щодо їх припинення, яка мала набрати чинності 1 лютого. Проте її відтермінували на 1 березня. Тобто ще за лютий переселенці отримають допомогу у автоматичному режимі. Для продовження виплат треба протягом лютого написати заяву у ЦНАПі за місцем проживання. Крім вразливих категорій, які і надалі автоматично їх отримуватимуть. Особи з інвалідністю 1-2 групи, незалежно від доходу, це пенсіонери, у яких дохід складає не більше 9444 гривні, діткам з інвалідністю до 18 років, також важкохворим діткам, дітям-сиротам і дітям, позбавленого батьківського піклування, та їх прийомним батькам і опікунам. Це пов'язано зі зловживаннями через недосконалість механізму виплат ВПО. Украї промоніторили ситуацію і виявили такі найтиповіші порушення. Проведено верифікацію, і мова йде про те, що категорії осіб, які, наприклад, перебувають більше як 30 календарних днів за кордоном, але рахуються ВПО. Ті категорії осіб, які протягом останнього календарного року придбали нерухоме майно, чи то рухоме майно, так само позбавляються можливості отримувати державну допомогу, як щомісячну виплату. Понад 300 тисяч ВПО проживає на Закарпатті, згідно з даними мобільних операторів. Офіційно ж зареєстровані майже 133,5 тисячі. З них майже 43 тисячі дітей, 4,5 тисячі осіб з інвалідністю, включаючи сотню родин з дітьми з інвалідністю, та 18 тисяч людей похилого віку. Переселенцям треба знати про місця тимчасового проживання. Їх у краї 104, які впорядкували. Наразі вільних місць 1,5 тисячі. Відповідно до постанови 930-ї, на території нашої області повністю завершено, зафіксовано і внесено в єдину систему всі шелтери. Ми відслідковуємо умови перебування, відслідковуємо кількісний склад осіб, які там зараз проживають. Ми моніторимо наявність вільних місць задля того, щоб чітко розуміти, що якщо виникне якась форс-мажорна ситуація, ми одразу можемо зреагувати і маємо можливість додаткового розселення. Моніторить ситуацію, аби безкоштовно надати прихисток та реабілітацію родинам, які виховують дітей з інвалідністю. Крім державних програм, у краї діє регіональна комплексна програма підтримки ВПО на 2023-2025 роки. За рахунок коштів обласного бюджету допомагають переселенцям та компенсовують закарпатцям витрати на утримання родин переселенців. Прийняв родину ВПО, то ми забезпечуємо в даному випадку виплату в розмірі 4 тисяч гривень, якщо наша закарпатська родина прийняла родину ВПО на термін не менше як 30 календарних днів. А якщо наша закарпатська родина прийняла родину, де більше 3 осіб, багатодітну, чи, наприклад, в родині є особа з інвалідністю 1-ї або 2-ї групи, то якщо ці люди проживають в помешканні нашого, ну, скажімо, земляка закарпатця, закарпатської родини, не менше як 90 календарних днів, то ми забезпечуємо виплату з обласного бюджету в розмірі 15 тисяч гривень. Також затверджена програма компенсації частини відсоткової ставки за іпотечними кредитами ВПО на Закарпатті. Система соцзахисту України розгалужена та ефективно працює у таких напрямках – поселення, реєстрація та адаптація переселенців. Тобто люди не залишаються осторонь. Крім базових потреб, можуть отримати безкоштовну юридичну консультацію, допомогу пошуку роботи, соціально-психологічний супровід. У краї запрацювала координаційна рада з питань ВПО, також цілодобова гаряча лінія.